де тут існувати? Будь ласочка, вон наліво направо на наступному перекресті є парковка. Вони всі забиті, я робив там. Я повертав. Ні, там є місця. От я зараз буду туди їм подивитися. Я не претензію до вас, я буду тільки. Із закликом не порушувати правила дорожнього руху сьогодні розпочався ранок для житомирських водіїв. Муніципальна інспекція міської ради перевіряла, чи правильно паркуються містяни. Зокрема, рейд відбувся поблизу 33-ї школи, що розташована по вулиці Велика Бердичівська. Тут великий потік транспорту, дві полоси в одну сторону, дві полоси в іншу. Багато сюди приїжджають до школи, перекривають своїм транспортом одну полосу. Фахівці пояснюють, неправильне паркування призводить до ускладнення руху громадському транспорту і впливає на створення заторів у місті. Якщо водій на місці, ми роз'яснюємо йому, даємо буклетика, залишаємо йому і просимо перепаркуватися в дозволене місце. Якщо водія на місці немає, таке порушення штрафується і воно не вибіркове, фіксуються всі автомобілі. За сьогоднішній ранок інспектор з паркування зробив більше десятка роз'яснень стосовно правильного паркування і виписав один штраф. Самі ж водії бідкаються. На вулиці ніде зупинити авто, аби висадити дітей біля школи. Тут школа, діти, так? Припаркуватися немає. Он зараз ведуться ремонтні роботи, можете собі подивитися, ходять діти. Багато є питань, не тільки за це. Ну, взагалі, я зрозуміла, я заплачу. Ірина розповідає, у неї двоє дітей, і через ремонт 23-ї гімназії жінка вимушена возити дитину в 33-ю школу. За цей час її вже двічі оштрафували, хоча авто припарковане було впродовж кількох хвилин. Автомобіль знаходився всього 3 хвилини, і це був час з 8 до 8 7. Дітки до 8 10, в них починається дзвінок. Чому ви не штрафуєте тих, хто дійсно був робочий свій час, з 9 там до 6. Батьки всі приїжджають, зупинитися по вулиці Бердичівській немає де. Чому ми маємо страждати і ви нам виписуєте ці штрафи за буквально 5 хвилин висадки? Навіть не 5, навіть 3, бо нас не пускають батьки. Значить, я знаю, зупинку заборонено, правильно? Є в мене 10. Він забороняє зупинку. Каже, як жіночка пояснює, що вона зупинилася на 5 хвилин. От на ці 5 хвилин громадський транспорт збивається з руху, і інші люди можуть також запізнитися на роботу. Начальник муніципальної інспекції каже, зранку найбільш ускладений рух поблизу шкіл, садочків і медичних установ. І такі перевірки не поодинокі. Інспектори з паркування далі працюють біля поліклініки першої. Там так само у нас ускладнюється рух громадського транспорту і решта. За час роботи інспектори виписали близько 10 тисяч штрафів за порушення правил паркування. Сума, яку доводиться сплачувати водіям, коливається від 340 до 680 гривень. Інна Жордан, із Конторський, телеканал СК1.